Давайте быстрее все. Схватили мене. Він обризкав мого товариша. Так, секунду. Оце, ота людина обризка, він пішов, давайте. Оце. Добрий день. Яка людина? Ви обризкали, я бачу, в мене заснятося на камеру. Що я обризкав? Ви обризкав мого товариша з... Ніхто нічого, ви що? Нічого не знаю. Які... Хто бачив? Це він обризали, так? У вас зеленка, річдок. Давайте показуйте, що у вас в карманах. Що? Що у вас в карманах? О, у нього за руки зелені. Зато мені хтось попав. Да, попав. Там на камері все є. То, мабуть, ваші зелені. Так, звісно. Все на камері вже. Та я нікуди не піду. Він стоїть там десь. А ти стояв там. Паші зіпсували куртку. А? Паші зіпсували куртку. Місце на вулицю не виходив. Да? От так от. Що знімаю? Та тут вон зелений має. Терорист з зеленкою да. Бігає. Да. Не хотіте мене сидіти? Та зачем вона? Вон чоловік тут завершив нападіння хуліганське на активіста. А бризгав зеленкой. Тут не слышите, тут нормально. Да. Ну, а чим він це? Руки в зеленці, він мене бризкав. Ні, то що зеленка. Тут вже форма.